У зовнішньому незалежному оцінюванні з математики у Івано-Франківську взяли участь випускники навчальних закладів міста та області. Як проходило тестування, розповіли самі учасники. Перша частина не була дуже важкою, а друга задалася. Подумати треба було, аби рішити там якісь важкі завдання. Завдання не дуже важкі, якщо підготовлений до, якщо готувався до екзамену, то можна написати. Складно, особливо останні завдання від 31 до 33, це були дуже складні завдання. Проходило, в принципі, добре, не було таких дітей, що переживали. Приходили, перевіряли нас з металошукачем, чи немає біля себе речей сторонніх. Виходити дозволяли, але без нічого. В загальному добре все прийшло. Про цьогорічне тестування – керівниця випускного класу Лілія Попович. Якихось особливих змін цьогоріч в порівнянні з минулим роком ми не спостерігаємо, тому що цього року я класний керівник, минулого року я була мама випускника. Практично те ж саме, що минулого року було. Щось особливого немає, якихось змін. Виходили учні слабші мої, то казали, що завдання легкі, а виходили учні сильніші, які дійсно добре знають математику, то казали, що надзвичайно складні завдання. Загалом у тестуванні з математики взяли участь 1193 учні. Розпочалася вже державна підсумкова атестація у формі зовнішнього незалежного оцінювання із математики. Основна сесія 22 травня до 13 червня і з 2 липня до 14 липня буде додаткова сесія. Математику сьогодні здають 1193 учні, але це не тільки учні міста Івано-Франківська, але учні інших районів чи закладів 2-3 ступеня акредитації міста Івано-Франківська. На виконання завдань у цьогорічному зовнішньому незалежному оцінюванні з математики було відведено 180 хвилин. За правильну відповідь на всі 33 завдання максимальна кількість балів – 64. Олександр Букатюк, Роман Булелик, ЮА «Карпати».